любить кохати. Природа вже така, її не обійти. Оближте, тату, вже ці ваші палочки. Вони мені зовсім не до вподоби. До чого ж тут коні й вояки? Має і не збагнути вам природи. Це невеликий фрагмент п'єси, яку пропонує глядачеві Закарпатський обласний театр драми та комедії. Згідно зі сценарієм, граф Естергазі хоче примусово видати заміж за нелюба свою доньку Ілону. Однак за серце красуні змагається славнозвісний опришок Пиндя. Все дійство організовують таким чином, щоб залучити всіх глядачів чи туристів, які піднімаються на замок. Декорації ми не доставляли сюди, ми лише привезли костюм, техніку, щось із реквізиту. І змогли відтворити виставу, нашу нову виставу, яка остання була в нас прем'єрою, це «Легенда про Пиндю». Легенда ця пов'язана із Хуським замком. Творимо виставу під відкритим небом, яка буде називатися «Подорож до замку». Така містична феєрія, яка дозволить туристу чи глядачу зануритись разом із акторами в гру. Вони будуть не як глядачі, а прямо як учасники цього дійства. І ця подорож до замку, саме називається так ця вистава, вона буде супроводжуватись від початку підйому до самого кінця. На підйомі глядачі зустрінуть опришків, буде змога побачити та навідатися в місце, де вони отаборилися. Разом з тим, всіх секретів організатори не відкривають, зберігають інтригу. Глядачеві буде цікаво, тому що він буде рухатися вверх, не думаючи про те, що як йому тяжко, а буде рухаючись вверх, співпереживати із героями, наповнюватися їхньою енергією. Адже я думаю, що тим артистам, акторам, які будуть це здійснювати, буде не дуже просто. Актори з нетерпінням очікують на презентаційну виставу. Досвід роботи під відкритим небом на руїнах замку для них новий, але кажуть, що дуже цікавий. За ці дні, декілька днів, що ми тут робили, ці локації строїли, сьогодні цілий день з захватом, тому що це свіже повітря. Ми поринаємо в той час в реалії, не то, що на сцені декорації, а це реалії. Це реалії, це реальний замок, який був построєний, де тут жили. Тут, пропитуюся тим духом. Робота в такому форматі дуже класна. Я завжди мріяла на замку щось зіграти. Я дуже рада, що така випала нагода побувати на замку і зіграти саме оцю героїню, яку я граю, Ілону. Тому що ця Ілона, вона відображення сьогодення і наших сучасних жінок, які зараз є сильні, які на собі все несуть. Загалом презентаційну виставу планують показати 7 червня. В ході цього визначать, на які елементи варто більше звернути увагу. Для початку такий формат вистав під відкритим небом планують показувати туристам.